коза – одна із перших тварин, одомашнених людиною ще 9 тисяч років тому. З розведення кіз розпочала роботу свого домашнього господарства пані Регіна із села П'ятикори. Спочатку їх було 2, згодом 30. У чому користь козячого молока, чи вигідно їх отримувати і розводити? Дізнаємось. Цього року з випасом кіз поталанило менше, ніж торік. Всьому виною пізня весна. Зазвичай господарка водить їх на пасовисько до лісу та на берег річки, де має у власності декілька сотих землі. Пані Регіна запевняє, що її кізки дають лише органічне поживне молоко. В раціоні тварин відсутній комбікорм з хімічними добавками. Кошу, сама сушу. Корма я вообще козам не даю. Тільки зернові, овес, пшениця. Кукуруза, ну і морква, і червоний буряк. То я все сама заготавлюю, сажу, а в осені кукурузу у нас тут молотять, хожу на поле, збираю після комбайна. Для жінки вони наче діти, за нею йдуть по п'ятах, реагують на рухи, інтонації, слова. У козячому стаді дійні і малі козенята. Серед племінних, які дають потомство, є навіть один особливий, привезений з Донеччини, представник англонобійської породи. Козлик є, бачите, вон там біленький той, лапоухий такий. Це звідки він? З Донецька чи з-під Луганська. А хто вам його привіз? Хлопці, що ото були. Подарували? Так, бо я хотіла тую породу завести, бо дуже добре доються кози. Скуштувати свіженького жінка запрошує до себе. Вважає цей продукт справжнім еліксиром життя, оскільки в його складі величезна кількість вітамінів, мікро- і макроелементів. З давніх давен ним лікували легеневі і шлункові хвороби, а козячим сиром – рахіт у дітей. Мініферма, розповідає господарка, приносить їй стабільний дохід. Молоко купують постійні клієнти, що значно вигідніше, ніж віддавати за безцінь заїжджим молочарам-перекупникам. Перше в житті п'ю козяче молоко. Чесно кажучи, смак специфічний. Колись чула, що воно більш солодше і жирніше від коров'ячого. До речі, у ваших містах є можливість купувати козяче молоко? Розводити кіз, розповідає волинянка, навчилась у своїй родині в Литві. Юрбаркас, хочу зграйзос манокошкос. Які красиві мої кози. Змалку батьки привчали до праці, утримували стадо кіз, корів, овець. Сюди на Волинь потрапила після заміжжя та довгих років роботи шеф-кухарем на флоті. Розпочавши розведення кіз у свій час, пані Регіна залишається й донині, чи не єдиною власницею такого господарства в цій місцевості.